Так, ну що, сьогодні Максим буде на першому занятті по дайвінгу. Його ціль отримати що? Сертифікат! Сертифікат дайвера. Open Water Diver. Це самий перший і самий головний сертифікат, який дає можливість опускатися на глибину до 18 метрів і дайвити. Будемо з тобою дайв-партнерами, так? Так. Да. Добре, домовились. І допомагати друг другу. Домовились. Ми вирушаємо на лівий берег Києва, де будуть проходити заняття Макса. В мене вже є сертифікат дайвера, а коли Макс отримає його, ми станемо дайв-партнерами. Тобто баді по-англійськи. Ми сюди, знак «Стоп», зупиніться, нічого не робіть. Я хочу пірнати всередини затонулих об'єктів, є ось окремий спецкурс, називається «Рейк-дайвер». Після теоретичної частини інструктор кличе нас в басейн. Так, Максим, зараз буде перше твоє занурення. Що ти відчуваєш? Я відчуваю силу. Так, у нас ще третій наш партнер по зануренню. Це Максим, теж Максим. Ти що відчуваєш? Кайф, насолодження від того, що буде занурення. Процес, так? Так, та і такі задачі будуть, я не вважаю, будуть прості, вони нові. І теж його застібніть. Можна теж трішечки підтягнути. Але ти маєш сподіватися тільки на себе. Дивіться ще ось тут. І ще трошки. Найкрутіше спочатку ваш жилет приблизно на половину. І робите широкий шаг. Спина рівно. Перше занурення. Мені цікаво, як Макс себе покаже і взагалі, як пройде його занурення. До речі, нашого інструктора звати Дмитро. Він професійний дайвер з величезним, багатотисячним досвідом дайвінгу. Під час занять під водою інструктор не може своїм голосом попросити щось виконати. Ну, тобто, він набере у рот води і на цьому все закінчиться. Інструктаж або брифінг проводиться до занурення, під час теорії. Обговорюється все, що буде проходити під водою. Послідовність вправ така. Дмитро спочатку сам показує, що треба зробити. Учні повторюють цю вправу, і він показує спеціальним жестом, приймає він виконання цієї вправи чи треба повторити. Жести грають дуже велику роль у дайвінгу. Це як не знати дорожні знаки водію. Під час практики у закритій воді, тобто в басейні, Макс повинен вивчити багато дайверських навичок, від яких буде залежати успішність його дайвінгу та його партнера в майбутньому. В цьому ролику ви побачите монтаж одразу 5 таких занять у різні дні, ну і, звичайно, фінальний екзамен. Інструктор контрольовано перекриває повітря Максу, щоб той міг повністю відчути, як це, коли закінчується чим дихати. Макс повинен показати жест «нема повітря» і «дай повітря», на що його партнер повинен швидко відреагувати і дати йому його. Які ваші враження? Можете вже поділитися їм, будь ласка, зі мною. Коли ми погрузилися на широкий шаг, це от мені саме-саме більше понравилось, що ми робили. Потім мені ще понравилось, коли ми повністю винімали регулятор. Да, регулятор. Брали октопус у другого напарника. Це жіночий. Коли перекривали повністю повітря,
Да. Це було круто. Это вообще. Контрольні роботи, так, тому що... Я підписав тут, де моя її. Це я вам залишаю, зараз розповім, що далі. Видихнули для того, щоб почати спуск. Якщо ви будете вдихати, то ви так і не зануритесь, хоч і повністю стравили всього повітря з жилету. Видихнули і починайте потрошку спускатися вниз. Стравили повітря, пливете далі, а вас знову тягне наверх. Скоріше за все, заклініла ця кнопка. Це ж не тільки теорія. І ось там ми усе це обговоримо і напишемо вже безпосередньо теоретичний екзамен. Багато теорій, 5 відеофільмів, книга, контрольні роботи. Це все треба обов'язково вчити. Сьогодні буде дуже класне заняття. Погнали! Це навик подолання судоми в нозі. Ця навичка дає можливість дихати пузирями повітря при поломаному регуляторі. Макс впорався добре. Плавання з однією ластою. На випадок, якщо та загубилася і треба до неї доплити. Кажу чесно, без лаз з аквалангом це дуже важко. А ця навичка вчить, як прибрати воду з маски. Наприклад, якщо маска спала чи розірвався ремінь. На практиці дуже важлива річ. Раджу не нехтувати. Якщо потрібно зняти свій акваланг під водою. Наприклад, якщо заплутався чи зачепився за щось. Імітація входу в печеру. Сертифікат Open Water Diver не дає можливості запливати в печери чи затоплені кораблі. Це дає інший сертифікат. Але ця навичка обов'язкова для закінчення цього першого базового курсу. Це не просто розвага покидати м'ячик під водою. Це можливість на хвилину відволіктися від контролю дихання і під час гри не втратити якраз контроль ні над диханням, ні над собою, ні над своєю плавучістю. Тобто під час гри ти вчишся несвідомо це контролювати. Повітряні кільця. В мене нормально вийшло одне. А наш інструктор Діма профі. Як не пливи. Зараз повністю стравлюємо повітря. Давай. Допомагай ластами, щоб триматися. Обличчя наверх. Відпускай бортик. Сильніше ластами. Давай. Сильніше. Майже все вийшло. Все, та ти вже на духовці, зараз він лопне. Так, ну що, сьогодні який день? Знаєте? Сьогодні день екзамену Максима. Максим сьогодні пише екзамен письмово по дайвінгу. Він закінчив курс закритої води і тепер попереду два заняття, тобто два дні відкритої води, але спочатку екзамен. Макс, ти як, готовий? Так, буде 50 питань. Це дуже багато. Скільки ти занять пройшов в закритій воді? В закритій 5. Да. Бажаю успіху. Спасибо. Майбутній дайвер, Paddy Open Water Diver перед нами сидить. Ладно, поїхали. Друзі, це не постанова. Максим реально заснув, поки ми доїхали до басейну. Макс!
Прийшов час екзамену. На його написання дається 1.5 години. Ви справились, враховуючи те, що я за тебе відповів це питання, тобто не враховуючи його, в тебе 7.8. Вітаю, Макса! Теорія здана. Але попереду ще 2 виїзди на відкриту воду з 4 зануреннями. В наступному випуску буде повністю про це. До зустрічі на суші та у воді.